У Європі збройний бум. Військово-промислові підприємства виготовляють зброю, артилерійські снаряди та інші супутні товари небувалими з часів холодної війни темпами. Вони розширюють виробництво та набирають персонал. Зростання попиту з одного боку підігріла військова допомога Україні, з іншого – те, що європейці зрозуміли, мають і самі бути готові до несподіваних сценаріїв. І це відкрило нові ринки та інвестиції для підприємств зі Східної Європи. Чеська помоц українським бранцум. Для чеської оборонної промисловості війна в Україні та допомога, яку ми надаємо її захисникам, стала поштовхом до розвитку, якого ми не бачили за останні 30 років. Цей рік буде абсолютним рекордом експорту військових товарів, але це також і про якість, адже ми маємо шанс отримати доступ до технологій, до партнерства з найбільшими у світі виробниками. Приблизно те саме говорять у польській збройній групі. Це аналог нашого «Укроборонпрому», що контролює близько 50 польських підприємств військово-промислового комплексу. Виробники стрілецької зброї, ЗРК «Пюрун» та самохідний гаубиць «Краб» значно розширили міжнародну клієнтуру. Тож упродовж 3-4 років планують збільшити обсяги виробництва в 10-теро. То є, очевидно, шанса для... Це, звичайно, можливість до збройної промисловості. Це шанс для нас, польських виробників зброї, тому що продукція, яку ми пропонуємо для продажу, дуже хороша. Вона добре зарекомендувала себе, і сьогодні вже ні в кого не виникає сумнівів, що гвинтівки «Грот» – чудова зброя. Війна в Україні, що наочно довела вплив на перебіг бойових дій окремих видів озброєнь, підвищила інтерес до дорогих високотехнологічних американських розробок, зокрема «Стінгерів» та «Хаймарсів». Та разом з тим зухвалі і, головне, успішні операції ЗСУ показали, Україні також є що запропонувати покупцям. На збройній виставці в Польщі найбільший інтерес викликали ракети «Нептун», що потопили флагман Чорноморського флоту Росії, крейсер «Москва» та інші, випробувані безпосередньо на полі бою розробки. Ракета з оперативно-тактичного ракетного комплексу «Вільха» дальність 110 кілометрів. Імовірність кругової похибки всього 30 метрів. Ракета базується на комплекті наведення, комбінованій інерціальній системі навігації та GPS. Вона щойно надійшла, але перевірена і дуже добре себе показала під час активної війни з Росією. На тепер український ВПК здатен виробляти увесь спектр необхідного озброєння, окрім бойових літаків та стволів для артилерії. Нині всі потужності «Укроборонпрому» працюють на забезпечення внутрішніх потреб, тоді як до Великої війни до 70% продукції йшло на експорт. Та після її закінчення продаж озброєнь може приносити значні доходи українській скарбниці. Адже, на думку експертів, попит на зброю у Європі та світі у найближчі 10-15 років не слабшатиме. Це, зокрема, засвідчив нещодавній саміт НАТО, де учасники погодилися з необхідністю посилення військових потужностей. Останній саміт НАТО у Бухаресті є прямим запуском великого воєнного конвейера європейського. Він буде перезапущений, а зараз промислову частину однозначно поставлять на конвейер. Правда, це не буде дуже швидко, тому що вся технологічна зброя – це неймовірно складні вузли, механізми і агрегати. Тим часом Росія, що до Великої війни була одним з найбільших постачальників дешевої зброї у світі, стрімко здає позиції. Цьогоріч вона вже втратила більш ніж чверть доходів від військового експорту. І цю нішу, на думку знавців ринку, охоче і швидко захопить Китай. Ольга Жудецька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».